У рамках декомунізації у Мукачеві було демонтовано радянський танк. На цю проблему журналісти телеканалу «М-Студіо» неодноразово звертали увагу. І зараз замість комуністичного монументу на вулиці Миру встановлять скульптуру «Промінь перемоги» та облаштують сучасний комфортний парк. Що ж мало бути на місці колишнього танку, вирішувала громадськість, розповідає заступник міського голови Роман Бігунець. В рамках декомунізації і дерусифікації в місті було демонтовано на розі вулиць Рогляви, Миколи та Миру пам'ятник бойової слави, він так називався, танк Т-34, який був встановлений ще в 1975 році. І виникла ідея після цього, що нехай громадськість долучиться і висловить свою думку щодо того, що має бути на його місці. Було оголошено конкурс на найкращу пропозицію, було сформовано журі, до якого входили члени виконавчих органів Мукачівської міської ради, а також архітектори, які розглядали пропозиції щодо того, що може бути на цьому місці. Серед десятка пропозицій, що були представлені на розгляд, перемогу одержав проєкт архітектора Івана Маргітича. Найбільше балів за результатами голосування набрала пропозиція Івана Маргітича. Його пропозиція називалася «Промінь перемоги» і вона набрала найбільше голосів. Ця пропозиція передбачає збереження майже всіх існуючих дерев на цьому місці. Про ініціативу встановлення «Променю перемоги» повідомили 14 липня. Це буде вертикальний об'єкт, з якого в небо спрямують два промені світла – синього і жовтого кольорів. Навколо облаштують невеликий сквер і простір для відпочинку. Автомобільні смуги поблизу скверу розширять, щоб не утворювались затори. Всі рослини у новому сквері збережуть, також його доповнять квітником, каже автор проєкту. Тобто під час проєктування архітектор подбав про всіх жителів. В першу чергу було проаналізовано весь трафік на цьому участку, потоки людей, після чого були розкладені доріжки, щоб людей не було зайвих траєкторій, щоб вони могли зручно добиратися з точки в точку. Також було вирішено автомобільне питання. Багато автомобілістів скаржились, що в даному місці не вистачає повороту праворуч. Було розширено трохи смугу для того, щоб можна було зручно повертати і не утворювався затор. Автор проєкту не лише переобладнав простір, змінив його як фізично, так і духовно. Головна місія Івана – продемонструвати переродження, каже сам автор. Був використаний прийом переродження сенсів. Тобто старий радянський танк, який символізує війну, було перетворено в промінь, який символізує нове життя, відродження, перемогу. Тут є рішення, які забезпечують комфорт і не вимагають якихось надвитрат, що я вважаю на даний момент теж важливо, тому що логічне використання коштів в наш час – це необхідне. У мерії Мукачева уточнюють, що проєкт облаштування простору реалізовуватимуть після перемоги. У зв'язку з тим, що капітальні видатки на сьогодні ми не можемо проводити, реалізація цього проєкту, скоріше всього, ми займемося вже після закінчення воєнного стану, коли ми зможемо належним чином це профінансувати і провести ці роботи.